Позачергову сесію терміново скликали депутати Одеської обласної ради. Головною темою стало звернення до керівництва країни. Про що йдеться, дивіться далі. На сесію депутати зібралися через можливе скасування в Україні мораторію на продаж землі. Відповідний законопроект нещодавно подав до Верховної Ради новий уряд. В облраді впевнені, ухвалення закону призведе до катастрофи. Майже всі сільгоспугіддя в країні скуплять великі іноземні агрохолдинги, адже з ними не зможуть конкурувати бідні вітчизняні фермери. Тож депутати звернулися до президента, Кабміну та парламенту з вимогою зняти з порядку денного документ та винести це питання на всеукраїнський референдум. З відповідною ініціативою виступив депутат від опозиційної платформи «За життя» Віталій Саутьонков. Це слишком важливий закон, щоб його приймали без референдуму. Він фактично може поміняти політико-економічний строй. У нас практично не буде держави так, як такового, а будуть кілька великих агропромислових комплексів, яким не потрібні ні деревні, ні інфраструктура. Ні, фактично таке кількість населення, яке сьогодні є. Прагнення одеситів підтримав і присутній у залі народний депутат Микола Скорик. Я вважаю, що ми повинні дати чіткий меседж президенту і провладній команді, що та економічна політика, яка проводиться на сьогоднішній день, це не те, що чекали громадяни України на виборах. Ми маємо захистити власну державу, тому що, якщо коротко говорити, цей законопроект, який пропонується щодо прийняття, буде пропонуватися Верховній Раді щодо прийняття, начебто, відкриття ринку землі, це, я не побоюсь цього слова, такого, може, гучних слів, це законопроект про розпродаж нашої батьківщини. На вулиці тим часом з цього ж приводу мітингували аграрії. А поруч з ними підприємці, які просили президента накласти вето на закони щодо так званої фіскалізації. Нагадаю, документ зобов'яже вітчизняних комерсантів мати касові апарати. З трибуни облради Владислав Фінік, депутат від опозиційної платформи «За життя», закликав колег звернутися з відповідною заявою до глави держави. Мовляв, масова фіскалізація лише збільшить побори з підприємців. Приймаючи отак по спрощеній процедурі, без обговорення, без перехідних періодів, без проведення реформи податкової служби, в митній службі, прийняття цього закону ми тільки розширюємо корупційне підґрунтя для контролюючих органів, збільшуємо тиск і, декларуючи про те, що ми хочемо зробити життя краще, ми його значно погіршуємо. І цю ініціативу депутати також підтримали переважною більшістю голосів. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканал Інтер, Одеса.